Сьогодні ми знову завітали до Миколаївського зоопарку, щоб більше дізнатись про його мешканців та їх життя-буття. Влітку колекцію поповнили дивні звірята – бразильські рівнинні тапіри. До Миколаєва ця трійця потрапила за програмою збереження рідкісних тварин Європейської асоціації зоопарків та акваріумів. Приїхали к нам ці тварини з Італії, з італійських зоопарків. Первое время мы их содержали в помещении, они проходили карантин. Сейчас животные эти находятся на экспозиции. Мы изучаем их повадки, особенности. Это три самца. Зовут одного Пиро, другого Пинто и третьего Сол. За зовнішнім виглядом тапір являє собою дуже дивну суміш. Він одночасно схожий і на поні, і на свинку або носорога, до якого природа припасувала схожий на слонячий, але більш короткий хобот, чутливий і рухливий. Назва цих тварин мовою одного з бразильських племен означає «товстий» і стосується їх товстезної шкіри. За останні 30 мільйонів років зовнішність тапіра майже не змінилася. І в наші дні він дуже схожий на давніх пращурів своїх і кінських. Можно сказать, что эти животные пришли к нам из древности, потому что они остановились в своем развитии на уровне, вот, когда еще были мамонты, в тот период еще. Так выглядели, приблизительно так выглядели предки лошадей. Это самые близкие родственники лошадям. Это непарнокопытное животное. По своему строению внутреннему это лошадь. Беременность у них 390 дней. Это древнее, очень интересное животное. Згідно науки, тапіри – рід великих савців загону непарнокопитних, що виділяється в особливе сімейство тапірових. Сучасні види – залишки колись великої групи, ареал якої поширювався на всю північну півкулю. Це єдині дикі представники непарнокопитних в Америці. У дикій природі зараз залишились тільки у Бразилії. Обитают по берегам рек, это околоводное животное. Они очень хорошо ныряют, плавают, питаются околоводной, подводной растительностью. Очень любят зеленую траву, ветки, фрукты какие-то, очень любят. Самое любимое лакомство у нас, они обожают дыни и арбузы. И еще очень сильно любят яблоки. Ці загалом спокійні тварини у моменти переляку чи паніки можуть бути доволі небезпечними і для себе, і для інших. Животные спокойные до поры до времени, тем не менее, они могут быть и опасными. У них зрение очень слабое, они видят очень плохо. И поэтому, если они могут испугаться какого-то внезапного шороха, шума, какого-то всплеска, крика, звука какого-то резкого, и когда они пугаются, они бегут и плохо видят, и могут наткнуться куда угодно, на что угодно, могут прыгать через какие-то даже ограждения. Нам прислали почти вместе с этими животными рекомендации по содержанию, то ограждение для этих животных должно быть до 2 метрів. У нашому зоопарку новоприбульці поводяться гідно і дружелюбно. Адаптувалися до нових умов і непогано почуваються. Тож своєю незвичною зовнішністю привертають увагу численних відвідувачів. Перший день, коли вони нас ще зовсім не знали, не знали, чого від нас чекати, вони пугались, шарахались, убігали. А потім зрозуміли, що ми їх любимо, що ми хочемо, щоб з ними подружитися. Ми їх прикармлювали вкуснотою всякою. І вони, в общем-то, дуже добре розположились к нам, дають себе чесати, дуже люблять, коли їх чешуть, гладять. Ці хлоп'ята зовні подібні один до одного, але за характером дуже різні. Вдалекі від нас, возле посетителей, стоїть самець Пиро. Он самый угрюмый, самый осторожный, самый недоверчивый. Он уже позволяет себя трогать, гладить, но все равно держится особняком и старается держаться отдельно от всех. Как-то он по натуре такой одиночка. За веточкой охотится самец Пинто. Он, когда его везли в зоопарк к нам, он вел себя хуже всех. Он
бился, он пытался сломать ту транспортную клетку, в которой находился. Он разбил себе все лицо до крови. Он выскочил из этого, у него был перегрев, он сидел в этом бассейне, вот когда привезли его, он сразу окунулся в бассейн и не хотел выходить. Он вел, ну, он как бы такой самый перепуганный был после транспортировки. Вот. И долгое время вот наши сотрудники его привлекали его постепенно лакомствами, приучали, чтобы его можно было трогать, чесать, вот, чтобы он контактный был. Самый доверчивый, самый ласковый Сол, он с самых первых дней позволил себя трогать, гладить, очень любит, подставляет все бока, почесать шейку. Вольєр, у якому звірята мешкають зараз, тимчасовий притулок для них. Зараз тапірам спішно будують нову оселю із гарячим басейном і теплою підлогою. Для них сейчас вот заканчивают строительство их вольера, собственно, там будет и навес, и большой бассейн. Они будут там плавать, купаться, можно будет понаблюдать. У природних умовах, в основному через людську діяльність, тапірів стає все менше. Тож допомагають врятувати їх від поголівного винищення саме зоопарки. І Миколаївський віднедавна у їх числі.